Привіт! Мене звати Володимир Денисенко, з вами програма «Пікнік на дачі». Сьогодні ми будемо готувати два сніданки. Перший сніданок – це буде солона страва, це будуть креветки на пюре з авокадо з перепиленими яйцями. І друга страва – це солодка, гарбузовий пудинг, англійський рецепт, класика, дуже смачно і корисно. Почнемо ми готувати з пудингу, тому що він готується довше. І спочатку ми поставимо тушкуватися гарбуз. Гарбуза нам потрібно взяти 0,5 кг. І порізати його сегментами невеликими. Ну, чим менше ми поріжемо, тим швидше він приготується. Довільними шматочками, тому що пізніше ми будемо перетворювати це в пюре. Наливаємо до каструлі трохи води, щоб гарбуз у нас тушкувався. Так, покриваємо дно, трошки більше. І починаємо. Почав варитися гарбуз. Повторюся, 0,5 кг йде гарбуза на пудинг. Я купив вже очищений гарбуз. Так, ще додаємо весь, що у нас є в тарілці. Тут рівно 0,5 кг. Ну і все. Поки залишаємо гарбуз тушкуватися і продовжуємо готувати тісто. Зроблю трошки менший вогонь. Тепер приступаємо до підготовки тіста. Візьмемо, я думаю, вистачить такої ємності. І беремо вінчик такий. Спробуємо збити це тісто вручну, воно, в принципі, готується дуже легко. Спочатку беремо вершкове масло. Нам потрібно 70 грамів, в цьому брусочку десь 100. Тому я так от на око відділю цю частину, а все інше забираю. Масло повинно бути м'яким, так як кімнатної температури, щоб воно добре збилося з цукром. Беремо цукор, цукру 100 грамів, йде на 70 грамів масла, висипаємо і розтираємо їх разом. Звісно, це було б зручніше робити електричним міксером, але наразі міксеру немає і доводиться робити це вручну. Так, я взяв на допомогу виделку, тому що, щоб змішати спочатку масло з цукром до однорідної маси, зараз, а потім продовжимо вже збивати. Так. Розтираємо. Власне, ми будемо додавати всі інгредієнти, і вони після того, як змішаються, стануть однорідними. Масло я розтер з цукром. Можливо, його можна ще довше розтирати, але я буду вже додавати яйця. По одному додаємо і розтираємо, продовжуємо процес змішування нашого майбутнього пудингу. І ось так от вже масло розтерте, воно стає однорідним. Добре змішується. Одне, друге. Вимішуємо кожен раз додаючи яйце, вимішуємо до однорідного стану. І третє. Три яйця з жовтками, все йде вправо. Так, зараз погляну, що там у нас з гарбузом. Так, трошки додам води. Замало для такої кількості. Потім зайво ми зільємо. Тут рідина не потрібна зайва. Тому що і так без цього тісто у нас буде дуже рідке. Так, продовжується кипіння. Це ми перемішали.
Зараз цукор вже з яйцем краще розходиться, і крупинок вже потім не буде. Додаємо 100 мл молока, звичайне коров'яче молоко. І знову ретельно вимішуємо. Чим ретельніше ви вимішаєте це тісто, тим рівномірніший буде пудинг, він буде підніматися по всьому своєму об'єму. Так, гарбуз вже готовий, і зараз задача злити зайву рідину і перебити його потрібно в кашу. Поки що ми не додаємо сюди ні цукру, ні солі, вони всі будуть тут. Йому потрібно охолонути, тому що у нас тут яйця, масло, воно, щоб не звернулися яйця. Так. Продовжуємо вимішувати тісто. Зараз ми додамо борошно і розпушувач. Розпушувача потрібно 2 чайних ложки або це один пакетик. Масло я не ховаю, тому що воно нам потрібне буде для змазування форми. Розпушувач вмішуємо також рівномірно. І зараз буде час додавання борошна. Борошно додаємо невеликими частинами, десь за три заходи. Цей пудинг, ну, на власному досвіді краще готувати з вечора. Тому що зранку, якщо на сніданок, то це досить довго займає часу, він кілька годин буде запікатися. А зранку його достатньо просто дістати з холодильника, можна підігріти його трошки і полити якимось соусом або варенням, чим, що вам більше подобається. Повторюся, тісто буде рідке, але під час приготування воно стане пудингом. Всередині він нагадує шоколадний фондан за текстурою. Сподіваюся, що цього разу вийде, як усі попередні. Залишки борошна. Борошна для пудингу за цим рецептом потрібно взяти 150 грамів. Є. І я забув, але додам зараз трошки солі. Небагато, десь пів чайної ложки. Так, гарбуз у нас охолов, і ми додаємо його в тісто. Додаємо весь. І вимішуємо вже фінально основу майбутнього пудингу. Дивіться, з консистенції густої сметани це стало вже щось ближче до вершків. Беремо таку форму і масло, яке у нас залишилося, його буде забагато для того, щоб намазати, але просто беремо шматочок і змазуємо ретельно, змазуємо всередині всі отак от бортики, низ, для того, щоб пудинг відстав. На низ кидаємо борошно і такими рухами просто раз, тонким-тонким шаром покриваємо форму. Зайвого борошна нам не потрібно. Так. І все, заливаємо тісто, заливаємо в форму. Все. На цьому етапі ставимо пудинг в духову шафу і засікаємо 1 годину.
І поки пудинги у нас буде запікатися, ми приготуємо сніданок солоний. Це будуть креветки на пюре з авокадо із перепиленими яйцями. Поставимо спочатку відварювати яйця і займемося приготуванням креветок і пюре. Я взяв 8 яєць і ставимо їх на плиту. Яйця ставимо на максимальну температуру і забуваємо про них на 5 хвилин. Зараз беремо чесник, нам потрібно 2 зубчика, просто щоб ароматизувати олію, на якій ми будемо смажити креветки. Наливаємо оливкову олію, небагато, нам не потрібен зайвий жир, і кидаємо сюди чесник. Все, я думаю, можна викладати креветки, чесник навіть не буду діставати, тому що він не сильно, він не горить. Нічого страшного. Можна брати і цілі креветки, якщо ви любите поколупатися, розбираючи їх самі. Але так варіант естетичніший, швидший і чистіший. На першій стороні ми обсмажуємо просто на олії, а коли перевернемо на другу сторону, додамо соєвий соус, він слугуватиме замінником солі. Креветки обсмажили з соєвим соусом, чесником і відставляємо їх в сторону. Так, тепер готуємо пюре з авокадо. Яка задача? Авокадо повинно бути м'яким. Розрізаємо його навпіл і дивимося, що внутрішні він дуже м'який. Це те, що нам потрібно. Тепер потрібно його буде перебити в пюре з додаванням соку лайму. Сік лайму додається для того, щоб авокадо не потемнішало. Додаємо сік лайму, оливкову олію і сіль. Авокадо вибирати потрібно, бажано, щоб він був темним. Така темна шкірка свідчить, це такий сорт. Він майже завжди класний. Він буде м'яким всередині, він буде смачним і в нього буде дуже гладка текстура. Сьогодні у мене був цілий квест з пошуку авокадо, тому що в супермаркеті було 3 види авокадо. Одні були маленькі по 24, вони були дубові. Ті, що дорожчі вдвічі, були також дубові, але дорожчі. І ці були авокадо дуже м'якими. Так, я додам сюди десь 1/4 лайма соку. Просто отак от вичавити сюди. Додамо оливкової олії і сіль. І перебиваємо це все в пюре. Залишається зібрати, дочекатися, поки приготуються яйця, охолодити їх, почистити і зібрати нашу страву. Отже, яйця зварилися, я їх вже почистив. Тут 8 яєць. І починаємо збирати нашу страву. На основу тарілки викладаємо пюре з авокадо. Можна зробити його якимось таким мазком. Зверху викладаємо всі інші інгредієнти. Креветки. Трошки кунжуту, трошки перцю. Ця страва готова, нам залишилось дочекатися готовності пудингу із гарбуза. Отже, година сплила і будемо діставати наш пудинг, який, я думаю, готовий. Так. Рукавички.
пахне він вже дуже смачно. Опа. І ось так він у нас. І хоча я посипав з боків його і змащував маслом, і посипав борошном, все одно трошки отак от ножом потрібно пройтися, щоб пересвідчитися, що він відстане. Пробуємо його дістати звідси. Опа! Бінго! Пудинг готовий. Можемо його надрізати і подивитися, що там всередині. От. Як я казав, він всередині залишається рідким. Консистенція шоколадного фондану. А зверху на ньому є шкоринка, хрустка. Він дуже смачний. Отже, у нас є дві страви. Одна солона, одна солодка. Це сніданок. Це сніданок для тата, наприклад, а це сніданок для ваших дітей. Я думаю, що вся сім'я з задоволенням з'їсть, спробує і те, але в принципі це просто різноманітний ранковий стіл вихідного дня. Пробуйте це приготувати вдома, я сподіваюся, що вам дуже сподобається. Дякую вам за увагу, з вами був Володимир Денисенко, програма «Пікнік на дачі». До зустрічі, приємного!